закон про імпічмент президента. Ми це зробили. Те, що обіцяли всі депутати 28 років, ми зробили за 4 місяці. Бізнес за 15 хвилин. Швидше, ніж у більшості країн світу. Цифровий паспорт. Офіційні мережі АЗС знизили ціни на бензин. Отримали більше 10 мільярдів гривень. Передано на приватизацію. Ми починаємо опалювальний сезон з рекордними запасами газу та вугілля. Без перебільшення, історичне рішення – це запуск в Україні ринку землі. З державної до комунальної власності. Партнерство України та Європи. Я хочу передати наступному президенту України ось цю програму, де кожен пункт буде відзначений галочкою як виконаний. І щиро сказати вам, дорогі українці, мені перед вами не соромно. Це мрія.